Всім привіт! Сьогодні буде дуже крута відео, тому що я їду кудись на ламінацію в Єліну, на Хеллоуінську. Так що це буде прикольно і зустрінемося в Єліного. Друзі, ми ось приїхали сюди. Пішли дивитися, що тут інтересне є. Пойдемо. Пройшли тут пару шагів, ще така статуя там. Підписуйтесь на його канал, а то ми вас скушаємо. Не було. О, мам. Скелет клоуна его. Красный мох. Давай я ему типа 5 даю. Не розказуй нічого, бо я в музику підставлю Хеллоуінську. Цей чувак. Так, зараз. Ну так.
рука. О, рука. Иди вперед. Не туда прыгать просто. Типа подивися. Сфоткаешь? Что ты снимаешь? Красный.
знімаю. Ти все одно поставиш ці отклик. Ти все одно поставиш. Або дивись, або їсть. Давайте на шпиту. Ага. Ще не дупай, ще капнути. Ні. А Вероніка сказала така, прийшла в зал і ти сказав, може хватить. Типа, мам, типа, все моя голова. Тільки отак мені мама.
моїм папі, добре? Мене... Подобалось, так що ставте лайки, підписуйтеся на канал, жміть на колокольчик, діліться з друзями. Я думаю, що у вас був крутий день і в мене такий, як і в мене. До зустрічі!